на поле у складі обох команд. Отож, Ворскла у ворот 15-й Володимир Одарюк, 29-й Дмитро Кравченко, 33-й принциповим, але про це дещо пізніше. Склад 7-й Олег Голодюк, 7-й Павло Ксьонс, 16-й капітан команди. На це порушення правил суддя. І зараз непогана передача на Рибинка. Рибинок на лівому фланзі пробиває Павло Рибинок повз ворот. Готується пробувати Рибинок. На місці Боровик. Одразу ще до удару він прочитав. Фоли, які були здійснені, 11-9 перевага Ворскли. Тобто це свідчить про додаткову боротьбу Україні. Зараз дуже небезпечний момент може бути у Ворскли. Хльобас виходить. Хльобас може віддати передачу в центр. Віддає пас на Шарпера. Шарпер пробиває. Рахунок стає 0-1 на користь Ворскли. Як же ж так? Там помилилися на правому фланзі захисники Карпат і Шарпер. Дивимося повтор. Побачив тут партнера Дмитро Хльобас, і Шарпер одразу більярдним ударом у кут воріт пробив Боровика, хоча цьому треба дивитися, що передувало голу. Там, здається, якщо я не помиляюся, Нестеров не зіграв на фланзі, хоча міг просто вибити м'яч на аут. Єнко, перепрошую, Худоб'як знову навіс у штрафний майданчик, пролітає знову Шуст, але... було зіграти більш креативно, але вирішив так зробити 82-й номер Ворскли. Була передача від Скляра, знову Скляр та Шарпер на підбиранні. І Худоб'як тут, Худоб'як сюди сущий, зараз проривається Ігор Худоб'як, пробуває по воротах, небезпечно, але... якщо не помиляюся, за увесь поєдинок Карпати ще поборотися, показав принаймні такі намери Олександр Гладкий, але дуже далеко був м'яч від нього, і як зараз... о боже, який момент був, просто дикий момент наприкінці гри. Далко намагався проштовхнути м'яч вперед, але влучив у стійку власних воріт, і на добиванні Ігор Худоб'як теж влучив у стійку. Боже, боже, як зараз відскочили футболісти із Полтави. Просто пощастило. А міг зараз Ігор Худоб'як стати